Сьогодні я розкажу про Вагрант, що це таке. Ну, нічого такого суперкрутого я не буду розказувати, на жаль. Просто розкажу там якісь базові штуки і плюс трошки свого досвіду. Ну, спочатку про проблему розкажу, ну, для чого може використовуватись Вагрант, взагалі наш він, потім про Вагрант і про провізори, які є в Вагранті. Перша проблема, ну, якби всі кажуть, що дуже круто, коли в одної команди ну, однаковий environment для девелопменту, тобто всі на одній там, кожна там однакова версія операційної системи, ну, все однаково, коротше. Ну і плюс це ще круто, коли і production like у вас ну, типу, ваш environment подібний, як і на продакшені. Ну, і якби. Завжди в кожного там когось Mac, в когось Linux, хтось любить одне, хтось любить інше, і інколи можуть рідко, але виникнути якісь там певні проблеми у вас. Далі, наступна проблема, ну, це теж не в кожного вона буває. Ну, може бути таке, що у вас на вашому енвайрменті живе там декілька проєктів, кожен проєкт у вас це, ну, якісь там інші Ruby, інші рельси. Якісь там старе Рубі, як у мене, наприклад, старі рейси, або взагалі там декого навіть може якийсь там PHP проект вжити. І це якби буває таке, що, наприклад, тут, наприклад, якась там Ліба використовується на проєкті у вас, і вона там підходить тільки там для якогось там Linux, для Mac її поставити неможливо. І ну, як це якби виходить таке, що у вас так би. Дуже повний мес на вашому комп'ютері, і у вас купа всяких ліп, купа всякого якогось різного сміття, і воно все якесь таке все змішане. Ну і теж може інколи виникати якісь такі проблеми. Ну, не знаю, чи в когось таке колись було, але таке може бути. Ну і дуже часто, ну, щоб підняти ваш проект, недостатньо тільки там сканував репозиторій, там запустив бандл, readme.db setup, readme.db migrate, у вас все працює. Ну, наприклад, у мене на проєкті, коли хтось там новенький приходить, там завжди стабільно це один день, причому що є там віки, всі, і все там круто описано, завжди виникають якісь там проблеми, то там SQL щось не ставиться, то там велике питання, щось там Ruby старе не може поставитись, там треба якісь шукати, ну, якісь там рішення. І таке просто, ну, забирається реально час. Ну, і в теорії Вагрант має якби, це допомагати в цьому. Тобто ви заходите хтось новий на проект, просто ви йому даєте конфіги, які у вас там лежать в репозиторії проекту, він там робить Вагрант ап, і там за 10-15 хвилин у нього проект вже піднятий, і всі щасливі, і він зразу починає приступати до роботи. Ну, це в теорії. От. І якби Вагрант, він. Це віртуалізація, тобто у вас є на вашому хості, у вас там браузер, редактор ваш, код лежить, а вже безпосередньо на ваших віртуальних машинах стоїть там рельси на одній машині, на другій машині там ось PHP, чи там якийсь інший рельсовий проєкт. І у вас якби все розділено, у вас проєкт там швидко піднімається 10-15 хвилин і воно все працює. Ну ось, і якби. І Вагрант, якби він допомагає, тобто ви можете поставити звичайну віртуалку, там налаштувати, але якби, з Вагрантом це більш зручніше і крутіше. Окей. Тобто Вагрант він доступний для macOS, для Ubuntu, його можна поставити на Windows, тобто для всіх операційних систем. Там є так би свої певні приколи, але ну, він ставиться і все воно працює. Є, ну, Вагрант, це, як би можна сказати, обгортка над VirtualBox чи VMware. Він написаний на Ruby. І спочатку ви ініціалізовуєте Vagrant init, виконуєте команду, у вас там створюється конфігураційний файлик, потім робите Vagrant app, воно перший раз скачує образ там з сервера, там Ubuntu, ну, таке, що ви кажете. І виконує, ну, якщо ви перед цим в конфігураційному файлі задасте там певні налаштування, наприклад, що там поставити, треба чи Ruby, чи MySQL, воно це прожене. І все, і ваш вже якби запущена віртуальна машина із вашим проектом.
Вагран Хао це ви закриваєте машину, Вагран Дестрой ви її дестроїте. Тобто фізично ваша віртуальна машина дестроїться. Якщо ви, наприклад, у вас там якісь, ну, наприклад, ви там зробили якісь налаштування певні в самому вашій віртуальній машині, і потім ви просто, наприклад, там поставили якісь там інші рубля, і потім ви просто задестроїли віртуальну машину, то ясно, що вона задестроїться, і при наступному Vagrant API воно просто буде тягнути новий образ. І Vagrant SSH, ви просто коннектились по SSH до вашої віртуальної машини і вже там робите те, що вам потрібно. І у вас є Vagrant файл, це основний конфігураційний файл, і є захована папка Vagrant folder. Там якісь теж конфігураційні файли лежать в Vagrant, вона повинна бути в Bitignore, а Vagrant файл у Community репозиторії. Так виглядає конфігураційний файл Vagrant. Ось. Там дев'ята лінійка це ви вказуєте образ, який тягнути. Потім на якому порті буде запускатися ваш там проект, IP-шку можете вказати. Вказуєте synced folder, що там має бути. Далі вказуєте тут, ну, є такий трошки з 19 лінійки там конфіг оперативної пам'яті. Тобто всі рекомендують використовувати половину вашої оперативної пам'яті плюс всі ядра вашого процесора. І, ну, і тут це просто якби така штука, яка там визначає, скільки у вас оперативної пам'яті, і зразу вона автоматично засетить 32-33 лінійці пам'ять і ядра. Далі є вже якби предефайнені бокси, тобто можна скачати вже віртуалку, на якій вже буде все поставлено, і Ruby, і Rails, і MySQL. Ви можете їх там знайти на цьому сайті, що є. Там їх досить багато, в принципі, і тобто нічого не треба буде додатково конфігурувати, і у вас це буде зразу працювати. В Vagrant є провізіонери, тобто, коли ваш бокс скачався, ви можете, ну, ви якби вказуєте, що йому, ну, чи що ви хочете поставити. Є Shell, це найлегший, ну, найлегше якби його використовувати. Це просто Shell файл, де ви просто прописуєте, що він має поставити і що має стягнути. Тут ви бачите, тут він MySQL ставить. Рубі там, ну, Рубі ставить, в принципі, можу навіть показати, в мене є. Якісь я робив собі конфіга. Shell файл, що воно тут все ставить. Тобто ви можете це один раз зробити, там, на GitHub собі зберегти і в всіх інших проєктах використовувати. Тобто, ну, ви просто прописуєте, фактично те, що ви робите завжди, коли встановлюєте Ruby, там, ви просто прописуєте в Shell файл, воно це все виконує. І все вам поставить. Так воно виглядає. Далі є ще наступний, це можна використовувати Chef. Chef можна використовувати. Є рецепти, тобто ви просто підключаєте, кажете, що ви хочете, щоб воно поставило, і воно ставить. Плюс ви можете дуже зручно задавати конфіги. Наприклад, для Postgres можете задавати зразу, там, як база має називатися, як має називатися, які там паролі мають стояти, чи там взагалі мають бути паролі. У мене також є сконфігуровано для шефа.
Ну і зручно те, що можна собі, наприклад, вказувати, які там руби вам поставити. Можна вказати також, ну, так я пробував, SSH-ключі можна вказувати, щоб воно зразу використовувало. Ну, тобто, якщо, наприклад, хочете там робити деплой свого віртуальної машини, щоб воно там зразу брало public key, наприклад. Ну, все одно. Тут конфігурація Postgres, це також зручно, тому що коли ви використовуєте, наприклад, Shell, там з цим трошки можуть бути проблеми. А тут воно все якось так класно, зручно. Плюс ви можете там завжди, і, наприклад, ставиться. Плюс ви, ну, ви можете декілька використовувати приблизно, наприклад, Shell. І плюс ви можете, наприклад, ще там підключити собі там SSH якийсь скрипт, там, ще щось там доставити. Ви спочатку вам варто при використанні шефа ви спочатку ставите gem, librarian шеф, потім ви робите шеф init, воно створює шеф файл. Шеф файл це якби це gem файл в рейсах. Ну там ви там просто додаєте ліби, які там ви хочете. Зараз я не знаю, чому мені в репозиторії шеф файл. Оце просто кукбука юзаєте, ну, вказуєте, що там юзати, які версії, і вона, ну, і вона якби їх підтягує і потім встановлює вам на систему. Плюс створює ця TMP-папка, де лежать ці бібліотеки, ці всі кукбука, і теж варто bitignore застосовувати, щоб не накомітити репозиторій. Ну, в принципі, можна її комітити, але краще і в bitignore засовувати. Якщо, наприклад, у вас якась там своя кукбук, ви завжди можете на GitHub її закомітити і просто вона буде стягувати з вашого GitHub. Ну, це якби конфіг, який ми вже бачили. Ну, Vagrant по дефолту він, ну, якби з VirtualBox працює, плюс може працювати і з VMware. Але для цього є платна версія, безплатно тільки з VirtualBox працює. Чому взагалі, яка різниця між VMware там і VirtualBox? Ну, чому може, наприклад, Vagrant тільки з VirtualBox, то і все добре буде. Взагалі, в Vagrant є така проблема, як перформанс. Тобто воно досить повільно працює, ніж би воно працювало у вас просто без ніяких віртуалок. І VMware, і там цей механізм, який синхронізує, наприклад, файли VirtualBox між хостом і віртуальною машиною, він досить повільний. І дуже все там печально справді. І VMware це воно краще зроблено і воно набагато швидше буде працювати. Також VirtualBox можна юзати NFS, такий протокол. Але, ну, десь 4 рази швидше, ніж той дефолтний віртуалбоксовський, але все одно воно дуже, перформанс дуже, ну, страждає. Я пробував піднімати на Вагранті один опенсорсний проект, то в мене десь, не знаю, реально початкова сторінка, головна сторінка десь зрозилася 30 хвилин просто. Тому що там була купа асетів, воно все дуже довго працювало. Плюс, коли ви раните тести, це теж воно там, не знаю, годину десь там рано ці всі тести, коли там на мейті, воно там за 10 хвилин проходиться. Тому плюси якби є певно Вагранта, це що ви можете шарити там, не знаю, шарити environment, ну якби в конфігурацію ви там раз її зробили, і вона вже якби для всіх підходить ваших там team member'ів, ви просто робите Вагрант ап, і воно все там встановлюється, у вас зразу є готовий проект. Ви отримуєте там чисту хост операційну систему, і якби у вас всі в команді є на одному середовищі сидять. Але мінуси те, що перформанс страждає дуже сильно, ну плюс там можна і зручність там. Вам треба, якщо вам треба, наприклад, ну вам треба фактично кожного разу там логінитись по SSH до своєї віртуальної машини, і кожного разу, ну, знаєте, якби ви на сервері працювали, теж може комусь не зручно. Потім конфігурація, ну, треба трохи дійсно потратити часу, щоб добитися того, що треба вам, щоб воно працювало як треба, і щоб встановлювало те, що треба, і там без ніяких глюків, без ніяких багів. Плюс
Вагрант трохи має баги. Наприклад, я пробував на вихідних там підняти Вагрант на останньому буті 16.04, і для початку воно в мене зависло. Сказала, що там віртуальна машина зайшла в медитативний режим. Треба оновити для цього мені VirtualBox зі 17 версії на 20-ту, коротше. Я оновив. Потім знову я запускаю, і знову в мене щось там не може сконектитися по SSH Вагрант. Я гуглю, коротше, і там виходить там якийсь баг, і він буде пофіксений в версії 1.8.2, версії 1.8.1 якийсь патч, коротше. Ну, тобто, воно трошки все. Інколи там баги виникають, і це воно все трошки займає часу. Ну, але якщо ви там послідите, зробите конфіг, то в майбутньому має окупитися. От. Але якщо у вас, наприклад, дуже такий проект величезний просто, і він і так у вас, ну, дуже треба багато ресурсів йому для, ну, у вас на машині для нейтів, ну, коли без ніяких вертолок працюєте, то на Вагранті він буде ще довше працювати. Треба вам ще більше буде оперативки купляти і таке. От. Ну, якісь рекомендації, це те, що юзати всі CPU вашої системи. Ну, тут 1.4 на основу краще, 1.5 це трошки стара презентація. От. Ну, і використовувати цей NFS, який замість дефолтного віртуалбоксу цього протоколу шарить між, між хостом і віртуалкою файлу. Плюс можна, наприклад, використовувати, взагалі використовувати rsync для шарення між віртуалкою і хостом. Але тоді, якби ви зробите, наприклад, якісь зміни в вашому коді, вам треба цю rsync команду використовувати, ну, зразу ранити. Хоча воно ніби має якось трекати і синкати тільки коли ви щось міняєте, а щось не дуже мало працювати. Ну, в принципі, тут є декілька лінків, всякі корисні і на статті по Вагранту, як там піднімати. Якісь там поради є на моїй всі конфігі лінки. А це. Якщо якісь є питання. Привіт, Серма. Кодиш цей під Вагрантом? Ти юзаєш типу для кодінгу? Я кодив, ну, колись я пробував для своїх локальних проєктів, а так у нас, ну, на роботі ми не використовуємо це. У нас дуже старий проєкт і це дуже печально. То ти, ну, для своїх там цих проєктів, ти юзаєш типу rsync для того, щоб шарити код і... Я юзав NFS. Ага, я поняв. Типу ти шарив папочку, ну, тепер шарна папка між вірталкою і локальним середовищем, так? Там. Окей, дякую. А ти якось порівнював, типу, ну, проводив якісь паралелі з докером, наприклад, там, ну, що прикольніше, чим прикольніше вийшло там з вагантом чи з тим докером? Ні, я якось з докером не маю як розбиратися. В принципі, я знаю, що докер є якби крутіший, тому що воно швидше працює. Плюс, якщо докер на Linux, то воно ще якось там крутіше, тому що воно за якісь там Linux, ну, коротше, якісь там Linux фічі. Але, ну, здається, що на macOS там, звичайно, просто віртуалка теж піднімається, якась лайтова, типу. Але я, ну, не порівнював, не проводив якісь експерименти. Окей, дякую. Так, це Андрій, у мене що, якщо можна питання. От в докері, ну, докер Вагрант, вони, по суті, вирішують схожі проблеми. От в докері є такий сервіс, як Docker Hub, і він там, на ньому можна хостити ці всі іміджі, білдити, CI, інтегрувати. От є щось схоже Вагрант, якийсь такий сервіс? Здається, щось було, але я це, чесно, не використовував ніколи. В принципі, оце, здається, мені... Здається, щось можна хостити, але воно, здається, навіть за гроші трошки. Воно я... так і називається, Вагрант Хаб, ні? Не знаю, ну, я щось не пригадую такого. Може, щось є. Ну, це я, в принципі. В принципі, думаю, що тут можна також хостити в ці бокси. Але так точно зараз не можу сказати. Думаю, щось є, але так не скажу. Дякую.
Так, хлопці, чи є ще запитання до Дениса?